Доброго вечора. Сьогодні середа, 2 жовтня, і до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина», який розповість про останні події в місті і районі. Сьогодні у випуску. Розпочне вісник інтерв'ю з головою Миронівської районної ради Валентиною Усик про підсумки пленарного засідання 24-ї позачергової сесії Миронівської районної ради 7-го скликання. Минулого четверга, 26 вересня, народний депутат України по нашому 93-му виборчому округу Анна Скороход провела особистий прийом громадян Миронівщини. В день усиновлення, 30 вересня, голова Миронівської районної державної адміністрації Ігор Черногод завітав з подарунками у дитячий будинок сімейного типу Давиденків. З нагоди Дня людей похилого віку 1 жовтня у стаціонарне відділення Миронівського територіального центру із соціального обслуговування завітали поважні гості – голова Миронівської районної ради Валентина Усик, заступник голови районної державної адміністрації Оксана Вершута. Минулої п'ятниці, 26 вересня, в читальній залі Миронівської центральної районної бібліотеки відбулося заняття-тренінг для школярів «Ваші дії та їхні наслідки». З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек у понеділок, 30 вересня, в центральній районній бібліотеці відбулося святкове зібрання бібліотекарів району. Нещодавно в Миронівську центральну районну лікарню з моніторинговою метою завітали представники Київського обласного протитуберкульозного диспансеру. Минулої п'ятниці, 27 вересня, в Миронівській школі мистецтв відбулося особливе свято – посвята в першокласників. І на завершення прогноз погоди на найближчі дні. Про це більш детально далі у випуску. Розпочне інформаційний вісник інтерв'ю з головою Миронівської районної ради Валентиною Усик про підсумки пленарного засідання 24-ї позачергової сесії Миронівської районної ради 7-го скликання. Як ви пам'ятаєте, ще на попередній сесії, в черговій сесії, ми передавали, затверджувалися акти прийому та передачі по об'єктах комунальної власності району, які передаються сьогодні у Миронівську міську об'єднану громаду. Тоді на той час ми не встигли зробити інвестиційні відомості щодо передачі закладів культури. Зокрема, це бібліотеки всі, які мали передаватися, і районний будинок культури. Чому тоді музична школа, плюс тоді передали на спортивну школу, будинок творчості, всі інші це не передали. Чому так сталося? Тому що фактично не вистачало часу для того, щоб зробити повністю інвентаризацію і розмежувати. Тому що районний будинок культури на собі заключає і сільську культуру всі, і, відповідно, міські всі, і централізовані бухгалтерії, і сільську, і міську. Через те треба було провести відповідну інвентаризацію, що тоді ми домовилися, що по закінченні даної інвентаризації ми проведемо позачергову сесію, щоб затвердити акти прийому передачі, так як рішення ми передали вже ці об'єкти, тому що ці об'єкти, до речі, районна рада щодо передачі будинку культури всіх інших, перше виступили ініціаторами, пам'ятаєте, і ще в лютому місяці прийняли рішення, затвердили перелік об'єктів, які будуть передаватися з комунальної власності району до комунальної власності Миронівської ОТГ. Тоді це ще було зроблено. Але затвердили цей перелік, прийнято рішення, потім пізніше і міська рада прийняла своє рішення. Потім усі сесії, які йшли, ми передавали, співпрацювали, передавали і тепломережу, і все інше по самі об'єкти. Потім опрацьовували сам процес передачі, тому що сам процес передачі включає в собі саме проведення інвентаризації і передачу всіх матеріальних цінностей. Якщо сьогодні ви уважно слухали, то практично із районної комунальної власності передано те, що це ми передавали Київську сільську раду до Жишівської, там попередавалися об'єкти на загальну вартість 240 тисяч, тому там йшла школа і будинок культури по залишковій вартості, звичайно, передаються. І в цілому на 13 мільйонів, на 13,5 мільйонів передано коштів із районної, спільної районної комунальної власності до власності ОТГ. Миронівська міська рада відмовила, сказала, що нам треба створити департамент і все інше, і чому були ці терміни відтерміновані, і тільки сьогодні вирішилося це питання. Ну, я думаю, що всі об'єкти, які були, ми передали сьогодні. Сьогодні немає ніяких перешкод для того, щоб міська рада фінансувала їх. Відповідно, ті, що залишалися, сільська культура залишається на... Вони залишаються на балансі сільських рад і буде фінансуватися з районного бюджету. І саме перше питання, яке це основне питання, чому була скликана позачергова сесія, і, звичайно, вносилися зміни до бюджету. Зокрема, було затверджено призначення для виплати заробітної плати, знову ж таки, для відділу культури, враховуючи те, що міста все ми віддали, але залишилися ще сільські будинки культури, залишилися бухгалтерія централізовані, всі інші, тому було понад 250 тисяч відділено коштів до кінця року для забезпечення заробітної плати, і вже, я думаю, завтра-післязавтра отримують працівники культури, і бібліотек отримують повністю заробітну плату за вересень місяць. Це такі основні, які питання були по напрацюванню. І, звичайно, актуально було ще звернення депутатів, тому що зараз на часі таке важливе питання, як ринок землі. Звичайно, воно надзвичайно цікаве, але воно надзвичайно стурбовує і самих жителів села, і цікавить, і самих керівників, тих людей, які обробляють землю. Мабуть, ринок цей потрібний, але земля повинна використовуватися цільовою, і, звичайно, земля повинна залишатися в Україні. Саме таке звернення було прийнято і депутатами районної ради, до президента України, до Верховної Ради України, до всіх вищих інстанцій, для того, щоб все-таки землю, якщо це буде ринок, мабуть, він потрібний, але це не заперечують самі керівники, але щоб земля все-таки залишалася на тій землі, де повинен сіятися і родити хліб, і земля повинна залишатися в Україні. Власниками земель повинні бути українці. І в основному було по цьому звернення. Це питання, які були винесені сьогодні, вони були опрацьовані до цього. Через те сесія пройшла досить пунктуально, пройшла досить активно і без ніяких відповідних нюансів по часу іншого. Ну, знову ж таки, на сесії були підняті питання головою атовці нашого району Печенко Мігорем Васильовичем стосовно пільгового переїзду. Ми ж проговорили, тому що це питання неодноразово заслухалося на раді, висвітлює засобах нас інформації про те, що всі талони, які будуть видавати пільговикам, про те, що сьогодні з державного бюджету немає фінансування, фінансують сільські ради, фінансує об'єднана громада, і через те було прийнято ним рішення, що талони ці будуть знаходити в сільській раді, і сільський голова, чи навіть він буде повинен ставити печатку для того, щоб правильно вести облік для пільговиків. Тобто кожна людина, яка має на це, яка їздить і яка має на це право, має отримати цей талон у сільській раді. Цього вимагали сільські голови, цього вимагали сільські депутати, тому що знову ж таки і сільських бюджетів, і відділялися ці кошти, і, звичайно, ми вправі контролювати, куди ці кошти використовуються. Було внесена ця пропозиція, питання заслухано, і в подальшому, звичайно, спільно буде проведена спільна нарада районної адміністрації, так як ці питання курує районна адміністрація і районної ради з представниками наших учасників антитерористичної операції, для того, щоб ні в якому разі ні один із них не був чомусь ущемлений і використовував засідання свої права. От також основні питання, ну, звичайно, не минулось питання доріг, депутат Ситник задавав питання стосовно експлуатації доріг, тому що дороги бажають бути краще, ми це бачимо, багато зроблено, але багато ще треба зробити, і знову ж таки при формуванні бюджету, при формуванні на 2020 рік, звичайно, буде випрацьовуватися всі пропозиції сільських голів, випрацьовувати пропозиції щодо формування програми соціальної інфраструктури. Будемо враховувати і виходячи з того, наскільки буде сформовано можливості бюджету, який є, тому що сьогодні в державі формується бюджет, нам доведені тільки реверсні дотації, які, відповідно, будуть і з ОТГ, тому що бюджет, знову ж таки, формується, виходячи із душі населення, кошти на душу населення. Той бюджет, який її був на 19 рік, я вже говорила, ревесна депресія була, її вже забирають, використати її тільки можна вже ніхто, залишити те, що буде на 20 рік, як буде сумний бюджет, подільні цифри доведені, але ж ми бачимо, що державний бюджет не прийнятий. По пеню цього бюджету ми теж будемо бачити, наскільки ми будемо спроможні, наскільки буде виділена субвенція і на охорону здоров'я, і на освіту, тому що, знову ж таки, ця вся сума визначається виходячи, і якщо це освіта, то на одну учня, якщо це охорона здоров'я, все інше, то це виходячи на душу населення. Тому от така ситуація, ми чекаємо цього бюджету, після цього буде формуватися. Наступні сесії будуть 24 жовтня, будуть уточнення, більше будемо надавати кошти на там, де не покриття заробітної плати, будемо давати кошти ще на утримання садочки, тому що сьогодні теж є сільські ради, де немає призначення, треба виплачувати заробітну плату. Через те вже по підсумках 9 місяців, по залишку, які в нас є, по перекидках статті на статті, ми зможемо закрити роботу, забезпечити заробітну плату, враховуючи і залишки сільських рад, забезпечити дитячі садочки заробітної плати. Тому що, на жаль, сьогодні є така ситуація по деяких сільських радах. Вона не значна, але все-таки бажає виправлення. Ці всі питання були, я ж кажу, всі ми обговорені. Я дякую сільським головам, вони теж брали дуже активну участь у обговоренні цих питань. І, звичайно, всім депутатам, які не байдужі, то питань району. Минулого четверга, 26 вересня, народний депутат України по нашому 93-му виборчому округу Анна Скороход провела особистий прийом громадян в приміщенні Миронівської районної державної адміністрації. За відсутності поки що власного приміщення для прийому громадян, Анна Скороход зустрічалася з миронівчанами та жителями сіл району в кабінеті голови Миронівської районної державної адміністрації. Люди звикли бачити в народному обранці свого захисника, помічника, тому і питання в основному були про допомогу, підтримку, про що і повідомила Анна Костянтинівна районним засобам інформації по закінченню прийому. В основному в Миронівці це особисті проблеми і проблеми зі здоров'ям. Люди просять фінансової допомоги на лікування, або на проведення операції, або на реабілітацію, або в будь-якому випадку матеріальна допомога. От, хоча, я не знаю, хтось може знає, хтось не знає, що депутатам на це не виділяється коштів. Але ми зі своїми колегами будемо створювати фонд благодійний і сподіваємося, що з цього фонду ми зможемо все-таки людям допомагати. Ми зараз формуємо бюджет на 2020 рік, і я намагаюся в цей бюджет включити максимальну кількість питань, які потребують нагального вирішення. Дві людини до мене приходили з питання дороги у Владиславці. Я цим питанням вже давно так само займаюся. Зараз пішла офіційним шляхом і чекаю відповіді, хто ж таки все-таки несе за неї відповідальність. І виходячи звідси, я сподіваюся, що до Нового року ми все-таки вирішимо питання з дорогою і мостом у Владиславці, хоча я все одно подала їх у бюджет на 2020 рік. Звертається щодо побудови дитячої спортивної школи, також просять техніку в лікарню, закупку обладнання медичного в лікарню. А так, щоб більше, в основному, ось я на сьогоднішній момент вже прийняла 16 чоловік, і все це стосується або бюджету, або допомоги фінансової. Ми поцікавилися у народного депутата, як вона планує працювати на місцях. У нас є затверджений сесійний графік, в ньому виділяються дні для роботи з виборцями. Всі ці дні я на окрузі, я нікуди не тікаю, я доступна, кожен може написати заяву, відправити її електронною поштою і не хвилюватися, що її не розглянуть, тому що все так само реєструється, все так само розглядається. В Миронівці в цьому ж приміщенні буде кімната, або на першому, або на другому поверсі, зараз мені вже визначать. І тут буде прийомна, тут можна буде прийти безпосередньо до помічника, який допоможе скласти заяву або вирішити питання на місці. Статус народного депутата зобов'язує до виконання певних обов'язків, відповідальності перед виборцями і співпраці з однопартійцями. Ну, як ви на сьогоднішній день знаєте, у нас є законопроекти, подані Кабміном, у нас є нагальні невідкладні законопроекти президента України, і на сьогоднішній момент ми розглядаємо дані законопроекти, приймаємо по них якісь рішення. Я входжу до Комітету енергетики та житлово-комунальної сфери ЖКП. Там дуже багато в мене питань, які мене цікавлять. І дуже давно займаюся ядерною енергетикою, тому це якби трошки моя стихія, мені це і цікаво, і так само, якщо ви пам'ятаєте, я йшла до Верховної Ради з проблемою переробки сміття. Дане питання так само зараз будемо підіймати у Верховній Раді, тому що є і міжнародні домовленості України, і домовленості з Європейським Союзом. Хочеться все-таки їх дотриматися, знаєте, і вирішити на такі проблеми, як переробка сміття, і якось побороти всі ці стихійні свалки, які у нас одна на три села всюди є. От враження позитивні, ми командна робота. От сподіваюся, що так надалі буде. Зараз вкрай важливим і болючим є питання ринку землі. Ми поцікавилися думкою пані Анни з цього приводу. Я проти. Я проти ринку землі, і моя особиста позиція, що Україна до цього не готова. І я надавала пропозицію, щоб все-таки зробили інвентаризацію земель, землі, які державні, які є у паї, які є у власності громадян, на відкритому майданчику здавалися в оренду. Таким чином держава контролювала, таким чином би йшли податки і сплачувався б податок на землю. Але я не знаю, що буде далі. В будь-якому випадку я закон про ринок землі, про ринок саме, про продаж не підтримую. Як ми вже повідомляли, на нещодавно проведеній 24-й сесії Миронівської районної ради депутати прийняли звернення щодо продажу землі. Я буду рада, якщо мені їх нададуть, тому що коли в нас буде дискусія і ми будемо обговорювати даний законопроект, знаєте, я можу казати, що хочу, але якщо в мене буде підкріплено зверненнями від громадян, зверненнями від громад, я буду вдячна, і я думаю, що це буде більш сильно для того, щоб відстояти свою позицію. Поцікавились думкою нардепа і щодо медичної реформи, яка сьогодні, по суті, призупинена. Як ви знаєте, з обранням нового Кабінету міністрів ми чекаємо від них стратегії, яку вони ще на сьогоднішній день нам не надали, тому я не буду по медицині нічого коментувати, оскільки ми все-таки чекаємо на позицію прем'єр-міністра і на позицію міністра охорони здоров'я щодо медицини і її розвитку подальшого в Україні. Тому що той стан медицини на сьогоднішній день, на мій погляд, направлений проти людей. І на їх просто, знаєте, як, щоб всі вимерли. Тому сподіваюся, що все-таки наш міністр прийме якусь стратегію розвитку, яка буде для людей. А ми її підтримаємо в цьому. Не могли не поцікавитися думкою Анни Костянтинівни щодо закону про децентралізацію, який також хвилює громадян району. Зараз ведеться дуже багато дискусій щодо адміністративно-територіального поділу України. Хтось пропонує 100 районів на всю Україну, хтось пропонує ОТГ, хтось ще. І яка позиція буде, який напрямок буде вибраний, на сьогодні невідомо. Тому і якоїсь конкретної відповіді я на це питання не дам. Ми чекаємо, знаєте, як у нас Кабмін, у нас облради формують свої пропозиції, розглядаються. Нам подавався попередня карта 5 районів на всю Київську область. Депутати-мажоритарники трохи з нею не згодні, тому що вона все-таки якось не відстоює інтереси тих чи інших населених пунктів. Ми хочемо, щоб кошти трохи розподілялися пропорційніше і все-таки люди мали змогу легше дістатися до центру. Під час проведення прес-конференції народний депутат зазначила, що питання, які хвилюють жителів Миронівщини, практично актуальні для всього виборчого округу, а тому однозначно будуть в її центрі уваги, щоб знайти можливості для вирішення. Підсумовуючи зустріч, народний депутат звернулась до своїх виборців. Я дуже дякую всім, хто за мене голосував, хто підтримував, всім, хто підтримує команду президента і президента, і ми сподіваємося, що виправдаємо вашу довіру. Останній день вересня особливо багатий на свята, і серед переліку – День усиновлення. Саме в День усиновлення голова Миронівської районної державної адміністрації Ігор Черногод, заступник голови райдержадміністрації Оксана Вершута та керівник служби у справах дітей і сім'ї райдержадміністрації Олена Яблунівська завітали з подарунками у дитячий будинок сімейного типу Давиденків, що в селі Росава. Гостей радо зустрічали мама-вихователь Валентина Володимирівна та діти-вихованці будинку. І радість ця була щирою, відвертою. Тож, можна ми вас привітаємо? Да! Ви любите подарунки? Да! Гості поцікавилися у дітей успіхами, досягненнями у школі та вручили всім подарунки – теплі пухнасті ковдри. На даний час подружжя Давиденків Валентина Володимирівна та Борис Вікторович виховують 10 дітей. Для них це не просто робота, виконання обов'язків, а душевна необхідність дарувати чужим дітям тепло і сердечність, віру у добро і радість життя. Мабуть, є певний сенс у тому, що День усиновлення збігається з Днем християнських свят, віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Доброта і любов – головне, що ми повинні дарувати нашим дітям, турбуватися про них, особливо про дітей, які залишилися без батьківської опіки. І це чудово розуміє подружжя Давиденків, створюючи у своєму будинку особливу сімейну душевну атмосферу, щоб дитячі серденька могли відтанути від криги байдужості і злості. В свою чергу Валентина Володимирівна подякувала керівникам району за підтримку та увагу. До речі, на території Миронівського району є ще 3 прийомні сім'ї, вихованці яких також отримали теплі дарунки. Наступний репортаж «Вісника» запрошує у село Зеленьки у стаціонарне відділення для одиноких та престарілих. Стало вже доброю, хоч і з деяким сумним присмаком традицією, відзначати по-особливому 1 жовтня – День людей похилого віку, візитом у стаціонарне відділення, що в селі Зеленьки. Голова Миронівської районної ради Валентина Усик, заступник голови Миронівської районної державної адміністрації Оксана Вершута, директор територіального центру по обслуговуванню громадян Наталія Федоренко, голова районної організації Товариства Червоного Хреста України Лідія Целюрик, голова Миронівської районної ради ветеранів Ігор Савченко завітали вчора до мешканців відділення, які з різних причин вивертів долі опинилися в цьому, хоч і затишному, теплому, але, на жаль, нерідному закладі. Всі старенькі, одинокі зібралися в ошатній кімнаті відпочинку для того, щоб стати глядачами невеликого, але щирого святкового дійства. Тепло і сердечно присутніх привітала голова Миронівської районної ради Валентина Усик. Здоров'я вам, щастя, радості, затишку, людської доброти, всього самого хорошого. Хай Бог вас усіх оберігає, посилаючи тільки добро. Завідуюча стаціонарним відділенням Світлана Осача від свого імені та всіх мешканців закладу подякувала поважним гостям за подарунки і постійну увагу, підтримку та допомогу. Тепер будемо знову не мерзнуть, хвалить Бога, в нас усе є, нам, за нас теж потурбувалися наше керівництво, у нас і дрова є, і думаю, з газом буде все нормально. Значить, і заготовлена продукція, так що будемо зимувати, не страшно. Чудовим дарунком до свята стала невелика концертна програма, яку підготували учні Зеленківської школи. У цей святковий осінній день ми зібралися в вашому товаристві на свято праці, свято долі, свято життя, щоб віддати свою шану і повагу людям, за спиною у яких великий віковий і життєвий шлях. Адже 1 жовтня весь світ відзначає Міжнародний день людей похилого віку. Все, що оточує нас, міста і села, заводи, безкраї лани, є результатом вашої невтомної праці. В усьому, до чого торкнулися ваші руки, залишилася частка вашої душі. Тож сьогодні, коли всі ми і вся Україна вшановує вас, прийміть наші найщиріші вітання. Від щирого серця бажаємо вам здоров'я. На святі також лунали пісні, гумористична сценка, брали за душу чарівні звуки скрипки. Учні підготували навіть танок. Стареньких ще раз привітали голова районної організації Товариства Червоного Хреста України Лідія Целюрик, заступник голови Миронівської районної державної адміністрації Оксана Вершута, голова Миронівської районної ради Валентина Усик, які потім роздали подарунки та солодощі всім мешканцям закладу. Бути відповідальним за свої вчинки, вміти правильно робити вибір у житті. Ці риси характеру, я думаю, ви погодитеся, повинні виховуватися ще з дитинства. І саме вони стали в центрі уваги нашого наступного репортажу. Минулої п'ятниці, 26 вересня, в читальній залі Миронівської районної бібліотеки відбулося заняття «Тренінг для школярів. Ваші дії та їхні наслідки». На даний час ця тема є вкрай важливою для підростаючого покоління, наголошує начальник Миронівського районного сектору філії державної установи «Центр пробації» у місті Києві та Київській області Віталій Хоменко. Актуальною темою сьогодення є поведінка дітей у школі, в сім'ї та суспільстві в цілому. Поведінка дитини проявляється в конкретних діях, вчинках, словах. Це віддзеркалення її внутрішнього світу, освіченості, психічного стану, ставлення до інших людей. Усі діти різні, з різних родин, зі своїми інтересами та сприйняттями, особливостями мислення. З самого дитинства нас вчать поводитися певним чином, а ще ми бачимо, як поводять себе дорослі, та переймаємо це. Інколи невміння стримувати свої емоції, обдумувати свої дії та аналізувати вчинки призводить до негативних наслідків. Тому працівники Миронівського районного сектору з питань пробації підготували та провели заняття тренінг для школярів на тему «Ваші дії та їх наслідки», метою якого було розвити навички у покроковому обдумуванні своїх дій, сприяння розвитку соціально прийнятних норм поведінки. Нашим завданням – попередити, застерегти, пояснити, вказати на можливі наслідки, але дати можливість дитині діяти самостійно, здійснювати свій власний вибір. Тоді, навіть зробивши помилку, дитина навчиться думати, відповідати за свої вчинки, за себе, бути сумлінною. Учасниками заняття тренінгу «Ваші дії та їхні наслідки» стали учні 6А класу Миронівської загальноосвітньої школи номер 3 разом зі своїм класним керівником Наталією Мовчан. Ведуча заняття, провідний інспектор Миронівського районного сектору «Центр пробації» Тетяна Скорікова, звернула увагу школярів на мету проведення тренінгу. Ми надіємося, що у майбутньому житті ви це згадаєте, використаєте і воно вам згодиться і стане корисним. Так. Основним завданням заняття було сприяти розвитку навичок самоаналізу, допомогти дітям дійти висновку, що вони можуть керувати власними думками, діями, сприяти розумінню необхідності прогнозування можливих наслідків прийнятих рішень і навчитися розрізняти добро і зло у своїх вчинках. Саме на це звертали увагу учнів під час проведення тренінгу провідний спеціаліст Миронівського районного сектору Тетяна Скорікова, фахівець сектору Ярослава Линник, провідний інспектор сектору Яна Шупик. У цьому їм допомагали волонтери пробації Оксана Якуніна та Людмила Притула. Діти у різних запропонованих ситуаціях намагалися знайти правильний шлях вирішення проблеми, пояснювали свою думку. Особливо сподобалось учасникам різні вправи, ігри, які допомогли у зрозумілій ігровій формі проаналізувати свій вчинок, зробити висновок, чи правильно я вчинив. Класний керівник 6-го класу Наталія Мовчан, яка, до речі, також стала активним учасником тренінгу, зазначила, що такі заняття надзвичайно корисні для підростаючого покоління. Такі заходи потрібні однозначно, тому що саме вони визначають, які правила поведінки повинні бути в дітей у суспільстві, в громадських місцях. Саме такі заходи вчать їх толерантності, відповідальності, чемності. І тому вони досить актуальні і потрібні. Для 5-го класу це не була важка тема? Вона була складна, але вона була варта того, щоб таке питання розглядати. Чи ви можете сказати, що саме ваші вихованці, учні вашого класу, вони сприйняли правильно її? Однозначно. Сьогодні діти ерудовані, і тому для них ці питання актуальні. І тютюнопаління, і залежності, інтернет, наркоманія – це все досить питання важливі. Поділилися своїми враженнями про участь у тренінгу і учні 6-го класу. Мені сподобалося, що тут були цікаві різні ігри, що були і мультики різні, з якимось смислом, можна так сказати, що вони щось мислили для нас, що ми узнали багато нового і щоб ми ніколи не, наприклад, не зробили ніякі злочини. Мені сподобалось те, що ми дуже багато чого нового дізналися, як потрібно себе поводити в різних місцях і що не потрібно робити. Напевно, мені запам'яталось найбільше те, що були цікаві конкурси, розповідали те, що було добре і зле, що ми навчилися чомусь новому і запам'ятали те, що потрібно бути добре. На запитання, чи потрібні такі заняття, школярі підтримали думку свого вчителя Наталії Миколаївни. На мою думку, так, бо тому що вони дітей роблять розумнішими, добрішими, і вони більш впізнаються в різних ситуаціях, навчаються. Я думаю, так, тому що ми змогли дізнатися ще більше, чим те, що ми знали. Ми також поцікавились у дітей, чи набуті сьогодні знання зможуть стати їм у пригоді в реальному житті. Так, звичайно, тому що кожна людина може потрапити в якусь ситуацію, це може бути так само, як і погано, і корисно. Всі нам тут потрібні, тому що ми будемо знати більше, може ми, коли виростемо, станемо вчителями, або так само, як і ці люди, які нас сьогодні вели. Тому це, звичайно, потрібно. Ця інформація дуже цікава. Так. Можна однозначно сказати, що дане заняття стало для його учасників не тільки цікавим, а і корисним, що тепер вони будуть більш серйозно ставитися до своїх слів, вчинків, розуміючи, що все в житті має наслідки. І, звичайно, враховуючи, що учасниками тренінгу були діти, його організатори подбали і про позитивні емоції, використавши не тільки цікаві форми проведення, а й підготували для школярів призи, кульки, смайлики та солодке пригощання. Традиційно в останній вересневий день ми відзначали Всеукраїнський день бібліотек. В день професійного свята в читальній залі Центральної районної бібліотеки зібралися працівники Миронівської централізованої бібліотечної системи. З вітальним словом до колег звернулася директор ЦБС Наталія Худько. Дорогі колеги, дорогі шановні гості, дівчатка мої, вкотре вже в останній день вересня, в таке гарне, таке світле свято віри, надії, любові і Матері Мудрості Софії разом ми відзначаємо і Всеукраїнський день бібліотек. Напевно, не даремно, тому що в книгах зібрана вся мудрість віків, у книгах і любов, у книгах і надія, і в книгах і віра в світле майбутнє. Тому я щиро всіх вітаю. З нагоди професійного свята бібліотекарів привітав начальник гуманітарного відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради Володимир Нечипаренко. День дійсно погода радує і погода на вашій стороні. Я переконаний, що у вас такий відповідно цій погоді і відповідний настрій. Хоча день і робочий, але свято є свято, його ніхто не відміняв. Ви дійсно ті люди, які працюють із життєвою мудрістю. Україна горда з того, що вона навчила Європу свого часу читати, адже Анна Ярославівна, якщо ви знаєте, королева Франції, привезла до Парижу не тільки вилки, одяг, але й привезла книгу. Книга та й досі зберігається у музеї в Луврі, у Парижі, і французи з цього горді, але вони не хваляться про те, що це зробили саме українці. Тому я думаю, що ви от такі походите від тих пращурів, які вчили, бо покликання бібліотекаря – це велике покликання, я думаю, це важка робота. Нібито кажеться з однієї сторони, що вроді все просто – читач, бібліотекар, між ними книга. От. Але насправді я знаю, що це дійсно важко, це дійсно робота схожа на роботу освітян, а в цій галузі я вже не перший рік. Тому зі святом вас. Нехай буде Божа благодать над вашими оселями, нехай всі рідні і близькі будуть здорові, нехай приносять вам задоволення, а робота піде тільки на користь. Удачі вам. Дякую. До привітань приєдналась заступник міського голови Світлана Паришкура. Щирі вітання з вашим професійним святом, тому що ваша професія є досить цікавою, досить повчальною. Бажаю, щоб реформування бібліотечної системи принесло і покращило вашу роботу, роботу з дітками. От, і всього вам самого найкращого. Бажаю щастя, любові, здоров'я, особливо це свято релігійної віри, надії і любові. І щиро привітали бібліотекарів з нагоди свята директор Миронівського районного будинку культури Володимир Голубєв та голова районної організації профспілки працівників культури Володимир Голубенко і вручили подарунок. З нагоди свята були відзначені кращі працівники. Завідувач Миронівської центральної дитячої бібліотеки Оксана Якуніна. Подякую управління культури, національності та релігії Київської обласної державної адміністрації і дипломом першого поетичного фестивалю «Поетична толока», учасником якого була Оксана Миколаївна. Бібліотекар села Зеленьке Наталія Мельник подякує голові обласної організації профспілки працівників культури України. Не залишили поза увагою на святкових віншуваннях і добрих друзів бібліотеки, майстрів своєї справи Тетяну Бірюкову та неперевершеного майстра квілінгу Валерія Савченка. Привітали з першим професійним святом бібліотекаря-початківця села Центральне Анастасію Ковальську. Вручили заслужену нагороду та колаж на пам'ять тепер уже колишньому бібліотекарю села Потік Наталії Сторчеус. Святкове віншування добігли кінця, але не закінчиться ніколи наша вдячність і повага до тих, хто є хранителями і збирачами духовних скарбів. Проблема захворюваності на туберкульоз є надзвичайно актуальною для нашої країни і навіть становить загрозу для національної безпеки України. Минулого четверга 26 вересня в Миронівській центральній районній лікарні медики району зустрічалися із представниками Київського обласного протитуберкульозного диспансеру, заступником головного лікаря Ольгою Сокальською та завідуючою лабораторією Тетяною Духлій. Мета візиту – моніторинг стану захворюваності на туберкульоз в районі, оцінка ситуації заходів з протидії цій небезпечній хворобі та надання організаційно-методичної допомоги в проблемах, які на сьогодні існують в районі. По закінченню зустрічі ми запросили до розмови заступника головного лікаря Київського обласного протитуберкульозного диспансеру Ольгу Сокальську. У Київській області захворюваність на туберкульоз одні з найвищих по Україні. Десь ми займаємо 3-4 місце за підсумками року. Щорічно в області виявляється більше тисячі хворих на туберкульоз, і захворювання складає 60-70 випадків на 100 тисяч населення. На сьогоднішній день Всесвітня організація охорони здоров'я поставила амбітні цілі не тільки лише для України, а для всього світу подолати туберкульоз до 2030 року. І практично Україна прямує до цих цілей, але, звичайно, шлях тернистий. Чому це так? Тому що на сьогоднішній день Україна займає одне з перших місць в світі по тягару мультирезистентного туберкульозу. Мультирезистентний туберкульоз – це туберкульоз, збудник якого стійкий до основних протитуберкульозних препаратів. Лікування такого туберкульозу досить тривале, до 2 років і досить вартісне. На сьогоднішній день держава забезпечує хворих на туберкульоз ліками і діагностичними препаратами. Взагалі, подолати туберкульоз не так складно, тому що ми знаємо збудника туберкульозу, ми знаємо епідпроцес при туберкульозі і знаємо, на які ланки епідпроцесу треба діяти, щоб цей процес перервати. Що ж головне в боротьбі з туберкульозом? Головне – це виявити хворого на туберкульоз і його ефективно пролікувати. Тоді епідпроцес перерветься, тоді можна говорити про подолання туберкульозу. На сьогоднішній день існують сучасні, ефективні методи діагностики туберкульозу, так звані молекулярно-генетичні методи. Коли туберкульоз можна діагностувати за декілька годин і не просто встановити, що це хвороба викликана збудником туберкульозу, а ще й охарактеризувати цей збудник. Тобто він стійкий до протитуберкульозних препаратів чи ні. І коли ми це робимо, ми тоді можемо дуже вчасно розпочати ефективне лікування туберкульозу. Також ми діагностували туберкульоз і можемо його ефективно лікувати, оскільки на сьогоднішній день є нові протитуберкульозні препарати бедаквілін, деламанід. Це нові препарати за останні роки, які впливають на так звані резистентні форми туберкульозу. В чому ж проблема? Проблема в тому, що ми вчасно всіх не діагностуємо, і лікування туберкульозу – складний процес, і не всі хворі ефективно лікуються і завершують це лікування. Коли лікування не контрольоване, коли хворі переривають лікування, виробляється стійкість до протитуберкульозних препаратів, і появляються нові мутації збудника туберкульозу. І на сьогоднішній день нас дуже хвилює питання контрольованого лікування туберкульозу, оскільки появились нові протитуберкульозні препарати, і ми маємо попередити вироблення стійкості до цих препаратів, тому що потім нам не буде чим лікувати туберкульоз. Як же забезпечити контрольоване лікування туберкульозу? Як надати форум на туберкульоз якісну послугу пацієнт-орієнтовану? Тут необхідні зусилля не лише медичної галузі, а зусилля всієї громади, зусилля місцевих органів виконавчої влади, тому що проблема туберкульозу, якби її медична складова складає третину, а 2/3 – це проблема соціальна. Звичайно, необхідна підтримка таким форумам, тому що лікування досить тривале і витримати лікування 2 роки – це досить складно. Впроваджуються різні заходи підтримки таких хворих, так звана соціальна підтримка. На сьогоднішній день таку підтримку хворі отримують в рамках проєкту Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією, але цей проєкт не може діяти постійно, і треба зусилля для держави для того, щоб все-таки підтримати цих хворих. Хочу сказати про стигму і дискримінацію, яка існує в суспільстві щодо таких хворих. Це так склалось уже історично, і коли чують про туберкульоз, якби цього хворого, цієї людини стороняться, не лише стороняться, а є прояви якісь стигми до цієї людини. Хочу сказати, що хворого на туберкульоз, який лікується, боятися не потрібно, тому що через 5-7 днів адекватного лікування такий хворий не складає ніякі загрози для оточуючих. А більше небезпечні ті хворі, ті пацієнти, в яких туберкульоз не діагностовано, які не звертаються за медичною допомогою, а є джерелом збудника туберкульозу для оточуючих. Тобто про цих хворих ми не знаємо. А про тих, яких ми знаємо, я ще раз повторюся, що їх не треба сторонитися, навпаки, їх треба підтримати, надати їм, простягнути їм руку допомоги для того, щоб вони успішно завершили лікування і не були джерелом для оточуючих. Тобто це користь не лише для хворого, що він закінчить лікування і буде здоровий, а це буде користь для всього суспільства, оскільки він не буде джерелом інфекції для навколишніх. Хочу сказати, що хто ж частіше хворіє на туберкульоз? На туберкульоз хворіють так звані групи ризику щодо захворювання на туберкульоз. До цих груп є медичні групи ризику і є соціальні групи ризику. Медичні групи ризику – це хворі на цукровий діабет, це ВІЛ-інфіковані, це також інші особи, які мають тривалі хронічні захворювання. Туберкульоз проявляється там, де імунна система працює не на належному рівні. І, наприклад, якщо взяти ВІЛ-інфікованих, то для них туберкульоз складає смертельну загрозу. І ВІЛ-інфіковані особи помирають саме від туберкульозу. Щодо соціальних груп ризику, звичайно, це особи, які надмірно вживають алкоголь, це особи, які повернулися з місць позбавлення волі, особи, які ведуть так званий асоціальний спосіб життя. Звичайно, особи, які вживають наркотики, теж відносяться до групи ризику щодо захворювання як на ВІЛ-інфекцію, так і на туберкульоз. Необхідно зупинитися також на такі проблеми, які на сьогоднішній день виступає на перший план. Це поєднана патологія, це туберкульоз у ВІЛ-інфікованих. Я вже сказала, що туберкульоз складає загрозу для таких пацієнтів, і дійсно більшість з них помирає від туберкульозу. Тобто профілактичні заходи щодо інфікування ВІЛ-інфекцією допоможуть нам і в боротьбі з туберкульозом. Тому що ВІЛ-інфіковані – це якби потенційна особа для розвитку туберкульозної палички, для підтримання епідпроцесу в середовищі. Минулої п'ятниці, 27 вересня, для нових учнів Миронівської школи мистецтв відбулося особливе дійство – посвята в першокласники. У танцювальній залі Миронівського районного будинку культури панувала особлива тепла душевна атмосфера. Адже на свято першачків прийшли батьки маленьких учнів, вчителі школи, старші учні. І ось хвилююча мить. На свято під звуки музики заходять першокласники, майбутні відомі вокалісти, художники, музиканти, танцюристи. Ми прийшли у перший клас музики навчатись, малювати, танцювати, пісеньки співати. Треба ще усім нам знати, пензлик як тримати, і щоб гарно малювати, кольори всі знати. Обіцяємо навчитись танцювати, картини малювати, на інструментах грати, щоб радісно нам всім було і вам нести тепло. Будемо вчитись гарно, сумлінно, старанно, на концертах будемо виступати, класику вивчати, на шпагат сідати, крутки також вміти показати. Не хвилюйтесь, мамо й тато, будем знати ми багато, ми ж бо вас не підведемо, в школу мистецтв ми радо йдемо. Інструмент такий у нас саксофоном зветься, коли зріст в тебе малий, стільчик ще знайдеться. Вокалісту повезло, мікрофон хоч дали, заспівати пісеньку вчителька навчила. 5 лінійок, нотний стан, ключик є скрипічний, щоб відкрить в собі талант і новий музичний. Нас гітари і баяни, фортепіано, саксофон, а сопілочка маленька може показати фурор. Будем гарно вчитись, танцювати, ліпити, на скрипці грати полонез. Будемо співати, на роялі грати, щоб гордився нами рід увесь. Обіцяєм не лінитись, добросовість научитись, рано сонечком вставати, щоб у школу не проспати. Вчитись будемо сумлінно, п'єси грати на відміну, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти. Гами, пісні, танці, марші, навчимося ми зіграти, ще сонати, лонду, фуги теж ми можемо показати. На уроках не дрімати, гами і тюди грати, і домашні завдання на 12 готувати. Ну, звичайно, яке свято школи мистецтв без виступів, концертних номерів. Першачки із захопленням дивилися виступи своїх старших друзів, які чудово демонстрували вміння у різних номінаціях – вокалу, гри на різних музичних інструментах, хореографії. І ось до винуватців свята звертається зауч Миронівської школи мистецтв Ольга Басай. Доброго дня, шановні батьки, вчителі, та любі наші першокласники. Ми раді вас вітати зі вступом до стін нашої школи. А чи готові ви навчатися? Зачитаю вам наказ. Коли питатиму, чи готові, то ви дружно відповідайте – готові. Ось прийшов бажаний час. Вас чекає перший клас. Ми даємо вам наказ. Ви готові? Готові! Після школи гамне ловити, а в школу мистецтв швидко ходити. Ви готові? Готові! До порядку себе привчати, на інструментах вчитись грати, олівці, чешки не губити, альбоми, щоденники, фарби носити. Ви готові? Готові! Вчитись грати і співати, ліпити і картини малювати, вправно вчитись танцювати. Ви готові? Готові! Ось тепер я остаточно переконалася, що ви до школи мистецтв, до нашого навчання готові. Тож вітаю вас з цим святом, дорогі наші першокласники! Першачки з радістю і захопленням дали обіцянку гарно навчатися, вчасно приходити на заняття, сумлінно виконувати завдання. Всі першокласники отримали ще й солодкі подарунки на згадку про своє перше свято у стінах Миронівської школи мистецтв. 97 хлопчиків і дівчаток стали частинкою великої дружньої мистецької родини, яка в цьому році налічує 482 учнів. Тож хай же буде цікавою і незабутньою ваша подорож, малята, у прекрасний світ великого мистецтва. Як завжди, на завершення нашого інформаційного вісника прогноз погоди на найближчі дні. Якою ж вона буде з 3 по 6 жовтня? Дивіться далі. 3 жовтня очікується хмарна погода, можливий дощ. Температура вночі 12-15 градусів тепла, вдень 15-23 градуси тепла. 4 жовтня очікується дощ. Температура вночі 10-12 тепла, вдень 9-10 градусів тепла. 5 жовтня хмарно, без опадів. Температура вночі 5-8 градусів тепла, вдень 9-12. 6 жовтня очікується хмарно, можливий дощ. Температура вночі 8-9 тепла, вдень 9-10 градусів тепла. Тож хай миронівська природа дарує нам ще теплу, щедру осінню погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника «Миронівщина». Дякую, що були разом з нами, і зустрінемось, як завжди, на інформаційній хвилі наступного тижня. А вам, дорогі друзі, бажаю миру, тепла і благополуччя в кожну родину. До зустрічі!